Сніги з брянських лісів додадуть десні ще майже метр приросту рівня води, але критичний він як для області загалом, так і для Чернігова, зокрема, не буде. Якщо не почнуться зливи, нікого не затопить. На сьогоднішній день рівень води в річці Дісна складає 316 см над нулем поста. За добу вода підіймається на 2 сантиметра, і ми очікуваємо згідно інформації гідроміцентра підйом максимальної води на кінець квітня на початок травня. Это будет 400 см над нулем поста. У минулому році було 5 метрів 73 сантиметри, тобто на метр 70 нижче, ніж у минулому році. Підтоплення будь-яких районів ми не очікуємо. Інспектуємо минулорічні міські критичні точки, в яких вода наробила найбільше лиха. Пляж Золотий берег нещодавно відремонтований і торік одразу затоплений. Зараз у цілковитій гідробезпеці. В цьому році його не топить і не буде топити. Нету води. Да не ні. буде, конечно. Я думаю, води вже не буде підіймати, тому що я смотрю, так вона вроде падає. Ну, а это говорит, що підійтися ще на метр на портал. Наступна локація вулиця Декабристів і прилеглі до неї райони. Вперше їх затопило дощем, але тепер люди бояться будь-яких природних явищ, що несуть із собою воду. Звісно, бояться. А хоби думають, там приходили машини, які з Житомира говорять, там прочищали там все діло. Mm -hmm. Хто ж я знаю, не прочистили до кінця чи ні? Звісно, може, і що далі поїду. Як тільки дощ, так навіть я не сплю уже, потому что боюсь, жду. Це й зрозуміло, адже збитки від попередньої повені, яких ніхто так і не компенсував, були просто шалені. Ой, не Призів по полтора метра в домі отвалилися, все и і пали все всі повністю доме. Ми так у нас утеплитель, повністю весь утеплитель снімали. Сьогодні жителі уразливих води районів сподіваються у своїй безпеці лише на матінку природу та Бога у прямому значенні цих слів. Наразі ж їхні благання почуто.